Друзі, привіт! Сьогодні в нас соковитий четвер, і з вами Ростислав Романів. Нагадаю зразу, хто я і чим я займаюсь. Я є засновником клубу сексуальних тіл, де ми трансформовуємо фітнесом. Ми робимо з товстеньких, худеньких, таких, щоб вони собі подобались автоматично, не просто худих, а таких пишних, м'язевих. І робимо з худих, підкачаних і стройних. Тому зараз я хочу з тобою поділитися відповідями, публічно відповідями на ті запитання, які мені задали буквально за 4 дні, поки мене не було в ефірі. Привіт! Привіт! Зараз я прочитаю ці запитання, і я впевнений, що ті запитання пересікаються з тобою. Тобто ти десь дотично також маєш мати їх в голові, тому що вони дуже поширені. Перше, що я хочу сказати, є питаннячко від Олега, Дмитра, Івана і Олега. Тобто ці запитання, вони переважно від хлопців, тому я не знаю, наскільки буде цікаво і доцільно слухати це дівчатам, але будуть теми пересікатись, тому що якби не було, будова гормональна і взагалі будова в нашому організмі, вона є, в принципі, дуже схожою. Тому перше запитання, яке я отримав, і це від Олега. Я говорив з тренером, і мені постійно він говорить про гормони. Взагалі, мені це важливо знати, і коли я хочу набрати м'язи. Олег, це запитання від Олега, я зараз відповім більш детально, тому що насправді гормональна тема, вона дуже-дуже-дуже глибока і дуже така делікатна, тому тут варто, звісно, знати, але не обов'язково повністю занурюватись. Друге запитання, і яке ж друге запитання, друже, а це чому люди втрачають об'єми, коли перестають тренуватись? От ти накачаєшся, будеш таким здоровим качком, та? І все, потім ти не підеш на тренування один чи два рази, і все повністю зникне, ти будеш просто худим дрищом або назад запливеш жиром. Це міф. А я зараз скажу, чому цей міф працює, і взагалі де це відбувається, на яких стадіях, хто це провокує, і звідки ця інформація йде. Тому що як ми щось почерпнули, якусь інформацію десь, вона ж таки була організована, десь люди щось побачили. І ми будемо це якби оспорювати таким чином. Тому це запитання від Дмитра, я думаю, що я йому більш детально допоможу з цим. Кількість клітин в організмі одна, тоді чому росте маса? Не зовсім так, Дмитро, знову ж таки, задає запитання, не так. Є набагато більше аспектів, я також про них розкажу, тому що ріст м'язової тканини, допоки я не знав і не розумів, як це відбувається, я був дрищом і тренувався близько 9 років, я не розумів взагалі, як вибудовується діапазон тренувань, як його потрібно вбудувати, щоб дати якийсь приріст. Тільки коли я це зрозумів, коли включив всі елементи, і почала йти структура і ріст. Тому запитання Дмитра ми також розглянемо. Четверте. Глікоген. Ти про нього розповідав в минулої трансляції. Як його використовувати при похуданні? Хороше запитання. Не знаю, від кого воно. П'яте запитання. Як захистити м'язи від розпаду? Я думаю, це питання дотичне. Це задає нам Іван. І шосте запитання. Який стиль тренувань можеш мені порадити? Це Олег задає. Питання взагалі абсурдне, я не знаю, правильно на нього відповідати чи неправильно, просто стиль тренування маєш обрати ти сам. Тобто в тебе має бути ціль, картинка, якої ти хочеш досягти, тоді ти вибудовуєш стиль тренування. Таким чином ти будеш знати, як це вибудовувати. Потім, яке спортивне харчування під номером 7 запитання ти вживаєш? Також задає Іван. Ну що ж, такі от 7 запитань, які було отримано впродовж 4 днів, я думаю, що зараз ми детально їх розглянемо і більш вглибимось в тему саме фітнесу, тому що кожен з нас хоче десь мати трансформацію. Якщо ти десь хочеш трансформувати своє тіло, ти хочеш, наприклад, зробити собі приріст, ти хочеш, наприклад, кинути зайвий жирок, для тебе ці питання будуть актуальними. Немає значення, чи дівчина, чи ти, чи хлопець. Поки я буду відповідати, можеш задавати свої запитання в трансляцію. Зараз, секундочку, у нас тут технічні моменти. Як, до речі, мене чути і видно. Напишіть плюсики в чат. Як мене чути і видно взагалі. Відео як плюс, там звук плюс чи мінус. Для мене це цінно, тому що я хочу давати контент якісно. Тому я підготувався, є мінімальне обладнання, яке, в принципі, мало би давати хороший звук, хороше відео. Скажіть, як мене чути? Напишіть плюсики, будь ласка. Плюс.
Все добре. Чудово. Все, нюанси технічні зникли. У нас тут просто поруч двері, в які часто заходять персонал, який тут працює, тому я можу деколи відволікатися. Ось, супер. Якщо мене чути, ми приступаємо. Питання, значить, перше від Олега. Я говорив з тренером, він постійно твердить про гормони. Мені важливо це знати для нарощення м'язів. Тобі важливо знати базис. Дивись, Олег, зараз скажу тобі. Залазити в тему гормонів, по-перше, ти всіх гормонів повністю не вивчиш. Звук запізнення має бути, оскільки це трансляція. Я думаю, що це є одним з нюансів, що в мене є продовжувач на мікрофоні. Я думаю, від того цінність контенту не буде змінюватись. Значить так, якщо взяти гормональний ріст, гормональну інформацію, ти повинен знати базу. Тобто ти маєш знати, що таке інсулін, ти маєш знати, що таке гормон росту, тобто ти маєш, ну, анаболічний гормон, тестостерон, ти маєш знати, що таке кортизол, тобто ці гормони, які балансують. Розумієш, в нашому організмі є така штука, щось будується, щось руйнується. І якщо ти будеш знати саму структуру, як це вибудовується щось, а щось руйнується, ти будеш розуміти сам факт того, що твоя побудова м'язів зараз є, наприклад, актуальною. Чому кажуть, коли болить, тоді росте? Оскільки болить, як взагалі відбувається? Якщо ти будеш знати, чому тебе болять м'язи на наступний день після тренування, ти будеш розуміти, що руйнуються ті оболонки, які не витримали того тиску, який ти дав минулого разу, і буде суперкомпенсація. Тобто є можливість, що ти даш приріст, якщо ти збережеш ще два пункти для гормонального такого балансу. Це хороший сон, і додавиш туди нормальне харчування. Нормальне – це збереження білкових структур, жирів і вуглеводів, тобто БЖУ. Це дуже важливо розуміти, тому що без того ти нікуди не дінешся. Але вникати, як працює інсулін – можеш вникнути. Як працює тестостерон – можеш вникнути. Як працює гормон росту – також можеш вникнути. Тому що це твої, як то сказати, вожді. Так? Твій мозок ними керує, твій ріст. Але якщо ти не будеш постачати хороших, розумієш, якщо привезти, наприклад, я дивлюсь зараз у Львові, у нас просто будується маса будинків. На деякі я ходив, питався, уточнював про ціни на квартири, дивився, оглядав квартири. І знаєш, є будинки, які вони справді мають дешеву ціну. Але якщо дивишся матеріал, з яких їх будують, дивишся, який комплект, що туди входить, насправді воно не варто того, щоб зекономити. Так само і ти. Ти постачаєш організму фастфуд, уяви собі, от то ж якраз хороша фраза, ти те, що ти їш. І постачаєш відповідно цю гедоту, так? Деколи її можна з'їсти, бо хочеться. Але ти, постачаючи її, з малою ймовірністю будеш отримувати щось якісне. Тому що там, по-перше, насичена жиром, от це, що твій мозок заводить, та ти їш фастфуд, кажеш, вау, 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 клас, клас, вау, клас, я наситився, мій мозок просто хоче ще того фастфуду, да? Але наскільки там багато біологічно правильних, структуризованих, неперероблених елементів. Тобто якраз оця будівля твоя має фундаментуватись на їжі. Тобто от все це вибудовується звітом. І навіть гормони, я б сказав, на другому пункті. Тому що гормональний шлях, який проходить тебе в організмі, вже тоді, коли ти розібрався з їдою. І це не тільки для того, щоб набрати м'язову масу, як хоче Олег. А це для того, щоб взагалі тримати себе в формі постійно. Бо гормони – це твій мозок ними керує. Як убрати ляшки? Запитання таке прикольне. Насправді їх можна забрати двома способами. Просто нічого не їсти, як всі роблять. І це найтупіше, що можна зробити. Бо тільки не, ну, тобто ви позбудетесь не тільки ляшок, ви позбудетесь і внутрішніх органів, і м'язових тканин. Або підійти до того більш ефектно і розрахувати собі БЖУ, сформувати програму тренувань, особливо на ноги, і тоді ви будете спалювати ті от свої ляшки, тому що ніякому разі зробити якихось таких тупих кроків, як перестати просто їсти, це абсурд. Я не знаю, людям це, ну, в принципі, це зрозуміло, та? Ти перестаєш їсти все, але організм, він побудований на тому, перестав, він буде компенсувати, зупинить метаболізм, розбере твої органи, потім буде розбирати твої м'язові тканини, те, що найпростіше, аж тоді добереться до жиру, десь на сьомий день твого голодування. Прикольно? Ну, не знаю. Просто ти схуднеш з того, що в тебе органи стануть меншими, ну, тобто, в об'ємності, так? Ти схуднеш з того, що там м'язові тканини просто будуть відвалюватись. Як накачати міцні горішки? А що такі міцні горішки, Юлія? Я так розумію, ви експертно розбираєтесь в таких фразах. Ви мені просто розкажіть, бо я ще не сильно в тому шарю. Добре? Значить так, Олег, гормони тобі потрібно знати тільки на базовому рівні. Спочатку розберись з харчуванням і віднови свій нормальний сон. Тому що коли до мене приходить в клуб
хтось. Ми оглядаємо повністю весь його стиль життя. Не можна так взяти, змінити себе, не змінивши свій підхід до життя. Ти маєш платити щось за щось. Знаєш, я тобі зараз скажу, от мене є... Сьогодні я отримав повідомлення. Я тобі його прочитаю, щоб ти знав просто, як люди трансформовуються. От чому я кажу, клуб сексуальних тіл, ми трансформовуємо не тільки фізично. Ми трансформовуємо внутрішньо. От, Назар, щоб ви не думали, що це якийсь там фейк, ось з месенджера повідомлення. Я зараз зачитаю, просто у мене аж якось так зашевелилось всередині, тобто аж емоційно я піднявся, і, ну, тобто аж чуть сльози не пішли на лице. Ну, тобто це трансформація. Тому дякую, Назаре, якщо ти дивиш цю трансляцію. Дуже дякую тобі за такий лист. Завдяки залу і тренуванням я змінюю свій спосіб життя, який до цього був неправильним. Я змінююсь не для когось, а насамперед для самого себе. І я пишу свою історію, нову історію. Бажаю лише, щоб мотивація ніколи не покидала мою свідомість. Я не жалію, що почав наче пізно, в 30 років. І бла-бла-бла. Я пишаюсь тим, що я почав. Ти цьому посприяв. Був наче поштовх важливий у житті. Якась віра була у твоїх словах. Я від... А від мене прагнення змін, змін на краще. Я отримую їх. Сторонні люди кажуть, що я змінився на краще. Краще виглядаю. Вони не знають, що я взагалі тренуюсь. А значить, є зміни. А віра лише моя, міцнішає з кожним тренуванням. Тому вперед до перемог. Перемог над самим собою. Це написав хлопець, який тренується в клубі сексуальних тіл. Буквально місяць часу нещодавно виповнився. Він написав це від щирого серця. Тобто Назар, ми постійно з ним контактуємо, я його супроводжую. В нього був повністю стиль життя, який не доводить до того, до тої форми, яку ми зараз ним будуємо. Йому довелось зробити декілька фундаментальних змін в собі, саме в своїй поведінці, тому що звички, вони формовують тебе. Якщо ти не зміниш звички, можеш навіть не рухатись, не йди в спорт. Тобто, хочеш трансформацію, ти маєш за це заплатити. А чим ти будеш платити, це вже покаже тобі життя. Тобто, ти будеш бачити, де твої звички приносять мінус, а де плюс. Сіднички, Юлія, дивіться, я скажу зразу для дівчат, є різні кріплення сідничок, тобто є біцепс бедра і є сіднички, є годиці. І до них кріплення можуть бути різні, тому в деяких дівчат ви бачите таку пружну велику попу, а в деяких дівчат обвисла така попа, або в деяких дівчат взагалі немає попи, тому що в неї все затекло повністю жиром і все відкладається в бедрах. Якби генетик дуже багато. Я скажу одне. Важливий, ну, тобто, знову ж таки, раціон, дієта, тому що без неї нікуди, вам треба спалювати цей жир, має приходити менше, чим ви витрачаєте, все. А що робити, щоб були сіднички круглі? Вам треба, щоб м'язові тканини виростали так пружно і заокруглювались. Відповідно, це глибокий присід, глибокий бурпі, глибокий присід. Але я не можу рекомендувати це робити всім. Чому? Попробуй різні кути. Наприклад, під таким кутом коліно отримує вже найбільше навантаження креатину. Якщо ти робиш все лише, щоб мотивація ніколи не покидала мою свідомість. Я не жалію, що почав наче пізно, в 30 років. І бла-бла-бла. Я пишаюсь тим, що я почав. Ти цьому посприяв. Був наче поштовх важливий у житті. Якась віра була у твоїх словах. Я від... А від мене прагнення змін. Змін на краще. Я отримую їх. Сторонні люди кажуть, що я змінився. На краще. Краще... Виглядаю. Вони не знають, що я взагалі тренуюсь. А значить, є зміни. А віра лише моя, міцнішає з кожним тренуванням. Тому вперед до перемог. Перемог над самим собою. Це написав хлопець, який тренується в клубі сексуальних тіл. Буквально місяць часу нещодавно виповнився. Він написав це від щирого серця. Тобто Назар, ми постійно з ним контактуємо, я його супроводжую. В нього був повністю стиль життя, який не доводить до того, до тої форми, яку ми зараз ним будуємо. Йому довелось зробити декілька фундаментальних змін в собі, саме в своїй поведінці, тому що звички, вони формовують тебе. Якщо ти не зміниш звички, можеш навіть не рухатись, не йди в спорт. Тобто, хочеш трансформацію, ти маєш за це заплатити. А чим ти будеш платити, це вже покаже тобі життя. Тобто, ти будеш бачити, де твої звички приносять мінус, а де плюс. Сіднички, Юлія, дивіться, я скажу зразу для дівчат, є різні кріплення сідничок, тобто є біцепс бедра і є сіднички, є годиці, і до них кріплення можуть бути різні, тому в деяких дівчат ви бачите таку пружну велику попу, а в деяких дівчат обвисла така попа, або в деяких дівчат взагалі немає попи, тому що в неї все затекло повністю жиром і все відкладається в бедрах, якби генетик дуже багато. Я скажу одне,
важливий, ну, тобто, знову ж таки, раціон, дієта, тому що без неї нікуди, вам треба спалювати цей жир, має приходити менше, чим ви витрачаєте, все. А що робити, щоб були сіднички круглі? Вам треба, щоб м'язові тканини виростали так пружно і заокруглювались. Відповідно, це глибокий присід, глибокий бурпі, глибокий присід. Але я не можу рекомендувати це робити всім. Чому? Тому що якщо в тебе травма в коліні, ти просто будеш почувати себе ще кепше. Ну, тобто, ти не будеш відчувати комфорту, тебе буде на другий день боліти коліна. І тобі цього не потрібно. Якщо ти тренуєшся, піди до цього свідомо. Попробуй різні кути. Наприклад, під таким кутом коліно отримує вже найбільше навантаження. Тому, якщо ти робиш згин більший за такий кут, тобі треба автоматично ноги ставити ширше. Тобто, робити такий широкий присід і присідати глибоко. Тоді ти будеш зменшувати навантаження своїх колін, берегти свої коліна, здоров'я і мати свої такі, як ти кажеш, шарики, так, як ти назвала там, сіднички. От тоді це буде працювати. Але без дієти і хорошого сну це буде під сумнівом. Тому подивись на свої звички, які в тебе зараз є. Якщо ти хочеш їх викорінити, то треба буде їх викорінювати вже так фундаментально. Так. Я відповів на запитання Олега по гормонах, трішки запалився, ух. Юлія, що саме показати? Провокативні у вас запитання, такі, що я не зразу розумію. Чому люди втрачають об'єми, коли перестають тренуватись? Я скажу так, спочатку треба зрозуміти, як працюють взагалі м'язи, так? От коли ти тренуєшся, ти прийшов в зал, наприклад, ти дрищ. Ти приходиш в зал, починаєш тренуватися, і в тебе зразу йде памп. Тебе йде памп-памп-памп. І ти починаєш якби відчувати, вау, є прогрес, класно, а твій організм просто що робить? В тебе є таке депо, де зберігається глікоген. Як саме качати? Ну, слідкуйте за інстаграмом, я тоді покажу деякі вправи, я думаю, вже в відео. Є таке депо, саркоплазма, де зберігається глікоген. І той глікоген автоматично використовується. Чим ти довше працюєш, тим більше у тебе глікогенове депо. Своєрідна швидка енергія, той самий бензиновий бак, який є в автомобілі. Але в автомобілі ще є додатково, наприклад, креатин. От в нас є, так, креатин, який швидка енергія використовується за перший підхід. Тобто ти швидко її використав, потім АТФ поновлення, потім глікоген також активовується. І організм робить суперкомпенсацію, от саме той дрижж, який прийшов. Він качається, качається, качається. Він відчуває пам, він такий весь здоровий, в нього все так, ну, просто бомба, да? Він відчуття в нього на висоті. І він приходить десь через деякий час, вже ніякий, вже немає ні тих об'ємів, ні того всього. Це робиться так, що організм його свідомість захищає. Він думає, так, що той придурок робить зі мною? Тобто організм сам починає все контролювати. Автоматично він заливає більшу кількість туди енергії, тобто в виді креатину. Заливає також більше глікогенове депо. Це робиться не за один день, нехай дрищ ходить тиждень-два, він відчуває такий приплив. Та? Тоді він відчуває цей автоматичний спад, як тільки перестає ходити. Тому що організм він не буде тримати те, що йому реально не потрібно. От тобі треба, наприклад, ти ходиш там з парасолю і ви собі сонячний день постійно. Ну, логічно не сходиться, правда? Так само там не сходиться. Ти не будеш брати з собою парасолю, коли на дворі сонце. Так само організму не вперлись ті клітини, які треба обслуговувати. Тому що це кожна клітина, уяви собі, в мене є така от зразу хороша паралель, так? В тебе є там багато корів, та ти маєш пасовисько, там пасеш тисячу корів, тобі треба їх забезпечувати їдою, щоб вони тобі давали молоко. Якщо їда має бути відповідно якісна, бо потім поздихають, або що з ними буде, не знаю. Тобто це сама аналогія в організмі. Тобто ти вибудовуєш більше клітин. Ти захотів, наприклад, збільшити своє пасовисько, та вибираєш там ще трошки коров, ще трошки, але тобі ти маєш свідомо розуміти, тобі треба буде їх забезпечувати, тобто тобі треба буде їх харчувати, щоб вони тобі давали більше молока, звісно. І в цей момент ти починаєш їсти. Ти їж, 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 стаєш більшим, все, тренуєшся більшим, тобто організм розуміє, ця енергія потрібна. Але як тільки ти забуваєш на тренування, він каже, ну, не потрібна, значить, та штука, все. І викидає її, просто викидає з твого організму, виводить, і ти вже відчуваєш себе таким худеньким, дрищовим, такий ходиш, ну ніяк себе почуваєш. Але коли ти в залі, в тебе є памп, в тебе все круто. Оце якраз тобі треба зробити на постійній основі тренування і таких коливань. Кого не зробив. А ти ще раз таке робиш, він розуміє, блін, ти на ту енергію використовує пружними. До них в танках все проходить такими етапами. Він качається, качається, качається.
він відчуває пам, він такий весь здоровий, в нього все так, ну, просто бомба, да? Він відчуття в нього на висоті. І він приходить десь через деякий час, вже ніякий, вже немає ні тих об'ємів, ні того всього. Це робиться так, що організм його свідомість захищає. Він думає, так, що ти, придурок, робить зі мною? Тобто організм сам починає все контролювати. Автоматично він заливає більшу кількість туди енергії, тобто в виді креатину, заливає також більше глікогенове депо. Це робиться не за один день, нехай дрич ходить тиждень-два, він відчуває такий приплив, так? І тоді він відчуває цей автоматичний спад, як тільки перестає ходити. Тому що організм, він не буде тримати те, що йому реально не потрібно. От тобі треба, наприклад, ти ходиш там з парасолів і ви собі сонячний день постійно. Ну, логічно не сходиться, правда? Так само там не сходиться. Ти не будеш брати з собою парасолів, коли на дворі сонце. Так само організму не вперлись ті клітини, які треба обслуговувати. Тому що це кожна клітина, уяви собі, мені є така от зразу хороша паралель, так? В тебе є там багато корів, та ти маєш пасовисько, там пасеш тисячу корів, тобі треба їх забезпечувати їдою, щоб вони тобі давали молоко. Якщо їда має бути відповідно якісна, бо потім поздихають, або що з ними буде, не знаю. Тобто це сама аналогія в організмі, тобто ти вибудовуєш більше клітин. Ти захотів, наприклад, збільшити своє пасовисько, та вибираєш там ще трошки коров, ще трошки, але тобі, ти маєш свідомо розуміти, тобі треба буде їх забезпечувати, тобто тобі треба буде їх харчувати, щоб вони тобі давали більше молока, звісно. І в цей момент ти починаєш їсти. Ти їж, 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 стаєш більшим, все, тренуєшся більшим, тобто організм розуміє, ця енергія потрібна. Але як тільки ти забуваєш на тренування, він каже, ну, не потрібна, значить, та штука, все. І викидає її, просто викидає з твого організму, виводить, і ти вже відчуваєш себе таким худеньким, дрищовим, такий ходиш, ну ніяк себе почуваєш. Але коли ти в залі, в тебе є памп, в тебе все круто. Оце якраз тобі треба зробити на постійній основі тренування, і таких коливань в тебе не буде, тому що переважно 5 днів тримає твій організм ту енергію для того, щоб ти, от як він називає тебе, та ненормальний, ще раз такого не зробив. А ти ще раз таке робиш, він розуміє, блін, ти на ту енергію використовує, він починає ще збільшувати. Тобто це все проходить такими етапами. Класні запитання от на рахунок тих горішків, особливо люди, яких аватарка не зрозуміла. Більш-менш деталізуй своє питання, будь ласка. Якщо не маєш деталізації, ну, я не можу тобі підказати. Так, Дмитро, я відповів на твоє питання. А, до речі, клітини втрачають свої об'єми. Розумієш, фішка в тому, що ти можеш швидко повернути свої м'язи. Тому що самі клітини, вони просто пустіють. Організм з них вибирає енергію, він з них вибирає поживні речовини. Клітина – це твоє от міні-життя там проходить, там циркуляція, все. Але якщо ці клітини не використовуються, організм вони не вперлись, він буде їх забирати звідти автоматично. Тому якраз ти стаєш такий ніякий. Ну, дівчата, це саме стосується, та сама біологія. Як накачати квадри? Ну, квадри качати можна і вдома, можна качати в залі. Квадри – це взагалі є пучки, розгалуження, їх треба просто качати різною шириною. Ну, тобто, якщо ти чим ближче ставиш, повертаєш, і ти пропрацьовуєш різні пучки квадріцепса. Тому є також багато присідів, які на квадріцепс, вони є небезпечними. Вони є небезпечними, але треба це робити також небезпечними для колін, Віра. Небезпечними для колін. Тому будь обережний, якщо будеш з додатковими вагами працювати, роби хоча б по відчуттях вправо спочатку, маленькою вагою. Вдома качаєш, ну ти взагалі молодчинка. Я от тому і тобою пишаюсь, тому що ти маєш силу волі, відмінно від тих, хто сидять на дивані і жруть всяку херню, вибач за слово, та? І хочуть похудати, і завжди постійно про це мріють. А ти береш і робиш, тому я пишаюсь тобою. Як накачати груди? Мене звати Анастасія. Груди накачати можна вправами, ну, з дівчатами там ситуація трішки інша. Я ж тільки що дав відповідь, чому я пишаюсь. Значить, ситуація трішки інша, але все рівно потрібно пропрацьовувати. Є тренажери, які локально пропрацьовують груди. Тобто, щоб ви сам об'єм виростили, це не буде набагато важче, тому що у вас трішки інша структура грудей. Але бокові, плечовий сустав, тобто все це можна змістити. Тобто зробити більш такими пружними. Це робиться локально в станках, або ж, ну, я не буду вам рекомендувати робити жим. Це безглуздо. Тому зараз ми будемо говорити, кількість клітин в організмі одна, тоді чому росте маса?
насправді клітини генетично закладаються в наших... В кожній клітині є генетичне ядро, де повністю дублювання проходить. Якщо клітина оновлюється, якщо клітиною щось стається, тобто вона дублюється. Таким чином ми маємо нерівнозначну кількість клітин, але в більшості генетично вона закладена в нас одна. Що відбувається тоді? Маса росте саме тому, що клітини самі збільшуються. Там є митохондрії, там є багато функціоналу, який постійно розуміє, що треба рости. От саме якраз те, що здавав Олег, до речі, зверни увагу по гормонах, так? Як тільки ти починаєш активно тренуватись, тебе автоматично виключається режим такий, який тебе... Ти постійно в русі, ти активний, тому що тебе піднімається цикл гормонів. У чоловіків це тестостерон і гормон росту. А саме вечором, коли ти спиш, ти інколи можеш бути дуже бадьорий. Оце якраз гормон потрапляє в ті клітини, які були локально пошкоджені. Ну, тобто, ти десь працював їх, і він там починає їх збільшувати, розширяти, робити міцнішими. І це круто. І це ти відчуваєш ріст. Це буде такий своєрідний міні-приріст. Міні-приріст. Тут, я скажу по секрету, сидять переді мною якісь дамочки і постійно дивляться, а вони з лишньою вагою і кажуть: «О, цей хлопець говорить про щось корисне». От, це так по секрету. Альона, питання просто, навіщо вам тріцепс? Я просто не розумію, можливо, хочете просто ви показник збільшити, бо для дівчат, качати тріцепс – це така рідкість. Навіщо вам тріцепс? Секундочку. А тим часом я договорю на запитання Дмитра. Кількість клітин в організмі одна, тоді чому росте маса? Маса, вона буде рости. Клітка відкривається для гормонів, вона притягує ті гормони, які ти виділяєш вночі. Особливо це стосується хлопців. Я не говорю зараз про якісь там гормональні препарати, це взагалі трошки інша штука. Тобто я не маю нічого проти них. Але я їх десь остерігаюсь. А проблемка у вас? Я зараз покажу упражнення, як можна зробити. Дивіться, значить, на рахунок росту м'язів клітинка вона притягує ці гормони, і тоді йде трансформація, вона стає більшою, все дублюється, збільшується, збільшується. А саме митохондрії, такі є полосочки, вони теж збільшуються, все починає рости. І ти стаєш якби міцніший, сильніший. Але насправді це наповнення клітин, тобто більше клітин можуть втримати креатин, який дає от швидку енергію. Та? Чому пауерліфтери працюють на 1-2 підходи? Вони працюють на якраз оцей креатин, щоб було більше тої енергії. Їм більше не цікаво, тому що є декілька типів тренувань. Є типи тренувань, які називаються важкий, до 6 підходів. Є середній, який там 8-12 підходів. І є статодинамічний, він називається ще для витривалості. Він теж качає зовсім по-інакшому, тобто все має бути в пропорції. Тому, Дмитро, якщо ти дивишся на клітини в організмі, я взагалі не знаю, звідки це питання виникло. Просто пам'ятай, що маса буде рости від твоїх тренувань і правильного усвідомлення того, що ти робиш. Тепер я відповідаю на запитання саме, я просто не знаю, як... Альони. Так, значить, дивіться, є вправо, от ви ставите табуретку, тільки ставте якусь міцну, таку, що не розвалюється, або на куту дивана, так, робите. Ставите руки і просто постійно так віджимаєтесь. Спускаєтесь, тобто ноги закидаєте вперед, і спускаєтесь, піднімаєтесь. Це якраз справа, яка локально працює на тріцепс, ви його порвете автоматично, тому що своєю вагою, якщо ви його ніколи не качали, вам потім буде важко щось від себе відштовхнути. Це так, але це домашні тренування, вони теж будуть давати ефект. Я думаю, десь після 5 раз піти підходів, тобто саме там в тиждень 5 раз потренувались, ви відчуєте, що тріцепс перестане боліти, тому що він адаптується. Але ви робіть і продовжуйте в тому дусі. Є ще інші вправи, якщо маєте гантельку, так, робите і рідні. Це також буде давати свій ефект. Чи п'єш протеїнові коктейлі? Звісно, я їх п'ю. Я п'ю, і всі в клубі сексуальних тіл їх п'ють. Я не знаю, яке у вас відношення до протеїнових коктейлів, але не пити їх безглуздо. Тобто, якщо ви не п'єте, ви не любите себе. Тому що взагалі протеїн ви можете випити і пищу кефір, та, молоко. Тобто, це ж теж протеїн, там міст протеїну великий. Будь ласка, Альон. Тому не їсти протеїн там, чи боятись протеїну, особливо концентрованого, це тупо. Просто навіть, якщо є якісь питання, чи там супротиви протеїну, то ви можете навіть не писати. Це не буде чітка розмова. Значить так, запитання Дмитра відповів. Тепер номер 4. Глікоген. Як його використовувати при похуданні? Дуже просто.
я завжди розглядаю кругові тренування саме для всіх клієнтів, які мають надлишкову вагу, які приходять. Я вибудовую кругові тренування від тої ситуації, в якій вони можуть працювати. Чи це вдома, чи це в залі, де б вони не були, вони тренуються. Тренуються так, як от я прописав про кругові тренування. Що це таке кругові тренування? І як глікогенове депо спалюється? Хто знає? Ану, хто мені скаже, що таке глікоген? Я тільки що говорив зверху, що таке глікоген. Ану, хто мене уважно слухав, а? Добре, я поділюсь з вами секретом, але зараз уважно слухайте, бо потім задам ще якісь питання провокативне, окей? Значить так, глікогенове депо – це то депо, де локально зберігається енергія. Зберігається енергія, яку ти можеш використати. Там переважно зберігається, ну, калорій 1200 мінімум. Твій організм розуміє, що в тебе може бути крайній якийсь випадок, що ти почнеш його використовувати. Але фішка в тому, що м'язи мають своє депо, а організм цілий має депо в печінці, ну, над печінкою оболонка. В саркоплазмі зберігається ця енергія, там десь 100-120 грам. І той глікоген забезпечує тебе, коли ти забув поїсти. Тобто він автоматично використовується. Якщо він використовується, далі вже він до кінця не використається. Організм не зможе взяти і випустити всю бензину. Так? Якщо ти їдеш на авто, в тебе датчик не дасть тобі, наприклад, спокійно жити, там, коли в тебе вже 5 літрів залишається. Так само і організм, він не дебіл. Він почне розбирати твої м'язові тканини, якщо ти забув поїсти. Йому так простіше. А глікоген він залишить на те, щоб обслуговувати нервову систему і мозок, тому що для нього це пріоритетно. Мозок і нервова система – це все останнє, що виключається в людини. Тобто, бо це все забезпечує процес. Він розбере твою печінку, він розбере твої нирки, він розбере твій шлунок. Але мозок і нервову систему він залишить. Тому, дивись, кругові тренування, фішка їх в тому, щоб спалювати локально глікоген. Наприклад, глікоген з печінки забезпечує все тіло. Але всі тренування, які ти робиш, вони локально спалюють твій глікоген в м'язах. Наприклад, грудні мають свій глікоген, тріцепс має свій, біцепс свій, дельти свій, трапеція свій. Крила свій, тобто там всюди є глікоген. Як ти десь починаєш локально працювати, ти його витрачаєш. А фішка кругових тренувань, щоб ти просто використав майже всюди глікоген, який є в м'язах. Тобто локально ноги, локально груди, локально біцепс, тріцепс, дельти, плечі, широчайші і тому подібні штуки. Ти використовуєш і автоматично потім не даєш повноцінно йому відновитися, зрізаєш калорії по дієті, і кругові тренування тоді починають працювати на тебе. Вони починають давати тобі ефект похудання. От саме то ти маєш знати, не Дмитро, а це хто? А, не знаю, хто то. Пишіть, будь ласка, своє ім'я, тому що в Інстаграмі не завжди видно, як звати людину, так? І тут я не знаю, от глікоген, тобі треба про нього знати буквально те, що я тільки що озвучив. І все, що тобі потрібно знати. Тоді ти будеш спалювати. Не забувай про сон і про гормони. Так, запитання студії, що там в нас? Достаточно. А, я теж так люблю писати з помилками, ну нічого. В домашніх умовах, ну, в часі бідра. Добре, я не зрозумів взагалі просто запитання, якщо чесно. Рука, бедро згинається в локті. Ну, для мене дуже важко. Що ви хочете накачати? Яка ваша ціль? Напишіть простіше, я вам скажу рекомендації. Катерина, привіт. Які рекомендації ви хочете, я вам пишу, бо я не зрозумів реально. Так. І, до речі, на наступний ролик, трансляцію, я притягну сюди за вуха дієтолога Василя. Угу. Тому пишіть мені зразу в дірек свої запитання, поки ви не забули, для дієтолога. Так? Там глибокі теми, які вас цікавлять. Звісно, це целюліт, там ще якісь штуки. Ну, тому що ви постійно мені їх пишете, коли має дієтолог прийти про целюліт. Ну, я не знаю, може це просто Василь притягує целюлітних. Але запишіть наперед собі і потім киньте мені в дірект, як ви завжди це робите. Внутрішня поверхність бідра. Дома насправді важко з цим працювати і небезпечно. Тобто у вас має бути нейтральний згин. Є вправи, але я не можу зараз вам навіть їх сказати, тому що ви можете травмуватись. І ви здивуєтесь, можна травмувати ніс. Такі вправи, що якщо десь якийсь пункт не піде, там, наприклад, ви на коліна стаєте, під диван запихаєте ноги і повільно спускаєтесь. Якщо немає людини, яка збоку страхує, можна реально собі розбити ніс.
О, дієтолог Романі Віра. Це хтось новенький, напевно, дуже популярна в свій час. Якась новенька. Бачите, проривається на ринок дієтолог Романі Віра. Всі будуть худі, стильні, такі накачені. Більше дієтологів, більше худих людей. Клас. Супер. Рухаємось далі. Я сподіваюся, відповів на ваше запитання, Катерина. Значить, ми рухаємось далі. Від аноніма я запитання відповів. Тепер, як захистити м'язи від розпаду? А ніяк. Є фактори, які можуть допомогти вам просто зберегти м'язи. Але якщо ви довго не тренуєтесь, все рівно буде все-таки зменшуватись об'єм тих клітинок. Тому що вашому організму не вперлось носити... Знаєте, як хто приїжджає там, ваш за кордоном, там, вас гості і постійно їсть за ваш рахунок, живе, там, квартплата, все за ваш рахунок. Вам не вперлись такі родичі, от реально. І організму не вперлись такі клітини, які забирають. Розумієте, вони просто їдять, живуть, їдять, але не використовують, вони нічого не дають. Організм, він шарить, він знає, типу, от, тих треба. Він буде зменшувати ці клітини, цю активність, цей креатин, це глікогенове депо, і ви будете візуально зменшуватись. Тобто не сам об'єм м'яза падає, да? Зменшується внутрішня кожна клітинка. От тоді йдете по своєрідне похудання. Тоді якраз йде трансформація. Тому що я б рекомендував, щоб не було розпаду катаболізму, так? По-перше, уникнути стресів, хоча це нереально. Ти скажеш, Ростік, там у мене стресів зараз кожного дня. Там я вліво пішов стрес, вправо пішов стрес, прямо йду стрес. Я вже не знаю, де той стрес просто може не бути. Так? Якщо у вас стрес, тоді старайтеся, щоб в шлунку була їда. Банально, якщо ти на масонаборі обов'язково. Тому що, не маючи їди в шлунку, твій гормон, який називається кортизол, і буде допомагати тобі руйнувати. Ну, чому їда має бути? Так, виділяється інсулін автоматично. Інсулін – це анаболічний гормон, який десь деактивовує роботу саме гормону катаболістичного. Але інсуліном теж не треба пережимати, тому що будеш мати жир. Тому що він, якщо є щось лишнє, буде зразу туди заганяти, в твій жировий, твоє жирове депо, і ти потім можеш дивитися в зеркало, блін, вроді качаєшся і жирнієш. Але це нормальний процес, тільки має бути так, трішки жиру, більший об'єм, трішки жиру, більший об'єм, а не так, що ти став жирний, а там накачав собі біцепс на 2 сантиметри. Виходить, якщо я не можу піти до залу, вдома я ноги підкачати не можу. Цікаво, чому це ви не можете, Катерино? Ви можете підкачати ноги і можете це зробити вдома. Я просто назвали біцепс бедра, а це реально його накачати. Важко вдома, квадріцепс можете качати, інші групи можете ікри качати, ну тобто ноги взагалі можна присідом качати глибоким, берете собі стільчик або щось важке на спину і присідаєте глибоким присідом, ноги розставляєте так і присідаєте, глибоко-глибоко, не вузько ноги ставити, щоб кут колін просто не травмували ваші коліна, бо це безглуздо накачати ноги, але мати коліна, які скріплять на піврайону, тобто це не, вам не впреться, тому ви можете це зробити, тільки біцепс бедра небезпечно накачати. Можете піти на бруси на двір, та, робити розгинання, але знову ж таки треба вам, щоб хтось страхував, тому що ви можете просто не витримати так амплітуду і зігнутися так, що потім будете висіти, і вас ніхто не зможе зняти з брусів. Тут є спеціальний тренажер, який прокачує, тобто, де ви ставите ноги і просто їх загинаєте, піднімаєте. Можете попробувати, щоб вам хтось маленький з вагою сів на ноги, і ви просто їх піднімали на дивані, але це не дуже безпечно. Тому я кажу, не буду вам нічого навіть рекомендувати далі. Ось, на рахунок глікогену відповів, як захистити м'язи від розпаду відповів. Чи може хтось ще знає, як захистити? Бо я, наприклад, до речі, йдете на тренування, випиваєте БЦАшечку. Це обов'язково. Три амінокислоти. Ліцин, валін, ізоліцин. Л-карнітин. Я взагалі цю добавку не сильно поважаю, насправді. Ну, я Л-карнітин, в мене жоден учасник клубу не п'є. Ми будемо його вживати лише тоді, коли супер зупиниться жирозпалення. А так все можна зробити натурально, з дієтою і з власними гормонами. Будь ласка, Катерино. Тому Л-карнітин я не рекомендую. Не буду навіть про нього говорити. Тобто він не є там, він безпечний, да, все прикольно. Просто його робота не сильно доказана біологами, на жаль. Супер. На рахунок того, щоб перед тренуванням ви випили свою БЦАшечку, так, це обов'язково, ви тоді захистите свої м'язики. Після тренування також ви випили БЦАшечку. І має бути перед тренуванням хоча б креатин, щоб ви, якщо йдете на приріст маси, мали більше енергії. От все цей от потік, так, силових тренувань до 6, щоб ви зробили з більшою вагою. Наш клуб, зараз я вам розкажу детально, де знаходиться, тільки відповім на запитання.
як захистити м'язи від розпаду. Ну, я, в принципі, відповів. Важливо просто харчуватись нормально, так, щоб не було збитку, тому що, якщо ви тільки перестали десь їсти, то, що ви будували тиждень, може піти за день. Реально, це шкода. Нема змісту таким чином навіть починати. Тому я кажу, вам треба буде змінити повністю все, чимось заплатити за те, щоб трансформуватись, тому що просто трансформації немає. Я знаю, що важливо тримати біля себе людей, які в тебе вірять. Ну, це життєво необхідно. Ті, хто не вірять, їх і так достатньо. Кого не спитає, чи хтось в когось вірить, всім пофіг. Ну, тобто, якщо є людина, яка щиро вірить в тебе, то, я думаю, ці якраз її внутрішні емоції, вони допоможуть зробити так, щоб ви з тою людиною стали ще кращими, удосконалились і були щасливішими. Це чисто мій такий погляд мотиваційний на це. Тому що тих, хто насрає, як то кажуть, під двері, їх вагонами хоч вигружай. Нас як свалочка, так? А тих, хто реально буде тебе підтримувати, їх там голка в сіні. Тому цінуйте таких людей. Як цінувати, я вас не буду вчити. Ви кожен знаєте, просто не хочете цього робити. Так, де знаходиться ваш клуб? Наш клуб знаходиться в онлайні. Так, він знаходиться в онлайні, ми супроводжуємо в онлайні. Це супроводжує тренер Анна Марія, Ростислав Романів, може знаєте такого. Є також один у нас хлопець Вова Конюшенко, він про запас працює для хлопців з силовими показниками. І є наш Василь Дієтолог, якого ви бачили, ви так всі його любите. Це такий худощавий парубок Василь Дієтолог. Так, це він. Ми тренуємо в онлайні, тому що ми вирахували те, що це оптимально. Ми беремо людей, ми беремо їх і ставимо ті цілі, які потрібно. Ми можемо ставити, по-перше, штрафи. Ми контролюємо повністю дієтологію, не тільки зал. Ми, звісно, контролюємо зал, ми контролюємо інші показники стресу. Якщо йде збій в снах, ми рекомендуємо щось зробити, тому що там не потрібно тоді тренуватись, так? Ми це все виконтролюємо в онлайні. А ви це що? Ну, це я треную, так, я Ростислав Романів. Я розписую програми в більшості випадків для тих, хто йде на похудання, або тих, хто хоче набрати, або хоче тупо індивідуально в мене, так? Бо дівчата переважно до Анни Марії. От, вже я вам тільки що читав. Так, в кожному клубі різна політика, в нашому клубі така, ми так тримаємо аудиторію саме такою жорсткістю, тому в нас нелегко. В нас є штрафи, але якщо ви взялись, ви поставили ціль, ну, спригнути буде важко, ви якби підсіли на голочку. І я б не сказав, що в нас дешево, але в нас порівняно з якимось офлайн-тренерами, в нас ціна досить хороша. Я потім дам пропозицію, в нас, правда, тільки можна буде зареєструватись з понеділка, бо цей тиждень, ми тиждень беремо 3 людей максимум, тому що ми не встигаємо всіх опрацювати, а ми хочемо робити це якісно. Дуже просто. Ми контролюємо, ми маємо кожних 2 тижні звіт, фото. Ми маємо заміри кожних 3 тижні. Тобто ви нам замірюєтесь, показуєте. Тобто ви самі міряєтесь, кидаєте нам. І по-третє, ви кидаєте кожного разу, коли в залі фоточку. Оце будує дисципліну. Не скинули, ми там обговорюємо індивідуальний штраф. Тому що без штрафів я просто раніше був добрий, так? Та ні, ладно, та давай без штрафу. Ні, тепер кожен штраф буде мати. Все, догралися. Насправді, просто люди, коли штраф, вони відчувають якусь пекучу відповідальність піти. Навіть за тих 200-300 гривень штрафу вони йдуть в зал. Угу. Так, заговорився я з вами, друзяки, тут в чаті. Значить, рухаємось вперед. Як захистити м'язи від розпаду? Я відповів. Який стиль тренування можеш мені порадити? Написав Олег. Це питання, воно взагалі ненормальне. Я не можу тобі порадити стиль тренування. Ти маєш мені сказати, що ти хочеш. Тобто ти хочеш бути просто худим. Ти хочеш бути, наприклад, просто підкаченим, чи ти хочеш мати якусь індивідуальну тілобудову, наприклад, широкі крила, чи ти хочеш мати там велику трапецію, як Василя Рія, так, дієтолога. Ти маєш сам знати. А тоді вже ми тобі скеруємо, як зробити процес, вибудуємо це все. Тому такі питання не задавайте тренерам, будь ласка. Реально, це дуже пекуче питання. Можу порекомендувати лише одне. Відчуй зсередини, яким би ти себе хотів бачити. Багато хто себе порівнює до героїв якихось фільмів, так? У мене там є анімешки, які я люблю дивитися. Я себе десь порівнюю з їхніми героями. Я собі ставлю їхні фото на заставку, я тренуюсь. Тобто ти маєш це знати. Ти це знаєш в глибині душі. Просто ти десь боїшся це викласти. Це знаєш, як козир викинути, так? Але коли ти то викинеш, ти даєш таку публічну ціль і ти виростаєш. Тут якісь тьотки, от вони, по-перше, товсті, а ще волають на пів закладу. Я не знаю, мене там добре чути. Чуєте мене нормально? Напишіть плюсики, будь ласка.
Пишіть, чи мене чути реально, бо тут в нас можуть мене перекрикувати, я не знаю, як там мій мікрофончик справляється. Оцініть по 10-бальній шкалі. Чути, так? О, слава Богу. Ну от, значить так, тому який стиль тренувань вам обрати, має залежати від того, яка у вас ціль є. Як тільки ви знаєте свою ціль, все, тобто можете покластись на дієтолога нашого клубу, можете покластися на тренера, який буде вас супроводжувати, тільки так. Значить, останнє запитання на сьогодні, я вписуюсь в півгодини, боже, ні, ще не вписуюсь в півгодини, ну, коротше, я вже починаю потрішки завершувати, так що зараз останнє корона запитання, яке спортивне харчування вживаєте? Друзі, як я говорив, я прихильник протеїну, та, я люблю ту гедоту, яку люди бояться, знаєте, вони так бояться цього, і стереотип, і що, знаєте звідки? Десь стероїдів, так? От з тих фармакологічних штучних гормонів, які люди собі колять в дупу. От вони десь бояться протеїну більше, ніж тих гормонів, так? Типу, протеїн, та ні-ні-ні, я краще собі там вколю там якийсь там гормон, так? Та ні. Протеїн – це те, що ви їсте кожного дня, просто є декілька типів протеїну. Є сироватний, є казеїновий, є соєвий протеїн. Я зараз скажу коротко, я вживаю. Я вживаю сироватий протеїн, дуже багато його вживаю. І деколи вживаю на вечір казеїновий. Хоча це не сильно правильно. Ходить багато спортсменів, які говорять, да, треба на вечір вживати, бо він там довго перетравлюється і довго забезпечує тебе білками. Так, да, це круто. Але є деякі нюанси, що там підняття інсуліну на вечір проходить, тому що будь-який протеїн теж дає підняття інсуліну. Якщо ти пам'ятаєш, якщо ти маєш заповнене глікогенове депо, якщо у тебе печінкове депо заповнене, інсулін просто проганяє по крові, клітини ніякі не будуть приймати твій протеїн, і піде частинка в жирове депо. Хоча дуже мало, звісно, піде, бо протеїн він сам по собі не сильно калорійний, там крапелька в морі, але якщо ти будеш їсти по 5 ложок, то якийсь все-таки ефект від того буде. Тому якщо ти не на силових тренуваннях, не напрягайся сильно, не їж багато протеїну. То, що прописав, як кажуть лікар, так? Протеїн – це сироватний, відбувається з молока, казеїновий – сиру, соєвий – сої. Просто концентрат, і він не дешевий. Ми в клубі, до речі, маємо магазин, і я кожному, хто купує саме в нас протеїн, там або БЦ, або креатин, я говорю так, ти пробуєш, я даю тобі гарантію, ти можеш їсти 50 грам, попробувати, якщо тобі подобається, а я впевнений в нашій продукції, тому я її продаю і гарантую. Тоді ти можеш нам, якщо не сподобається, повернути. Тобто ти з'їдаєш 50 грам, тобі не сподобалось, ти кажеш, відправте мені назад гроші, я вам відправляю протеїн. Тобто все, ми домовились. І ще жодного повернення не було. Напевно тому, що я даю таку гарантію, да, і напевно тому, що я продаю якісний продукт, тому що я сам його вживаю. Я ж сам на ньому показую результати, які ви бачите в профілі. Я думаю, що тут далі розмови зайві, просто треба брати якісний протеїн, на якусь бурду там, яку з'їли, потім тушнить півдня. Все. Що я ще їм? Я ще їм БЦА. БЦА – це три амінокислоти, які зберігають мене від катаболічних ефектів, тому що, як я говорив, в організмі є катаболічний ефект. Тобто, коли ми руйнуємо щось, є анаболічний, коли ми щось прирощуємо. Нам треба зробити так, щоб максимально руйнували жирові тканини, коли ми товстенькі, а щоб ми, наприклад, хотіли набрати м'язову масу, нам треба, щоб були анаболічні процеси високо. І тоді ми набираємо м'язову масу. Боже, як всі хочуть бути прикольно підкаченими. Але, на жаль, не всі зрозуміють, як працюють гормони. І то, що задавав на початку Олег, це важливо знати кожному. Це як, не знаю, буквар більше читали, чим про гормони в школі. Ну, тобто, це трохи дисонансує так, так? Тому це потрібно десь знати на базовому рівні. Якщо ви не маєте особистого тренера, або у вас немає грошей на нього, або немає можливості десь проконсультуватись платно, тоді краще все-таки самостійно. На Ютубі є багато роликів. Ви в інформації потонете, але ви, принаймні, будете знати хоч щось, якусь базу. Для вас будуть такі там слова страшні, ух, ви собі не можете уявити. От, я їм БЦА і я їм креатин. Креатин я їм тільки перед тренуванням і в день тренування, тому що в цей момент я поновлюю запаси креатину, енергії, швидкої енергії, і потім приходжу в зал і зразу її використовую. Боже, вони знову валають, я щось. Тут виходить, чим людина повніша, вона ще може голосніше кричати. Я завжди думав, чому такі оперні ці співаки, от співачки, знаєте, в опері такі десь, такі товсті-товсті, але співають так класно, голосно, аж склянки тріскають. Можливо, це якось впливає. Тому вони завжди надлишкова вага погано. От, так що трішки пожартували, трішки отакої сікої. Та, вітаміни не забувайте. Омегу-3 і ляну олію. Якщо ви про це забудете, то на похуданні чи на дієті ефект буде занижений.
От, так що, друзяки, от я дам вам декілька рекомендацій, відповім на ваше питаннячко. Якщо у вас будуть якісь солодкі запитаннячка для мене і на наступну трансляцію, яку я проведу з Василем Рієм, з нашим дієтологом, якого ви сильно любите, пишіть мені їх в Дірект. В Діректі напишіть, я обов'язково їх запишу. Не забувайте написати своє ім'я, якщо там у вас якийсь нік запутаний, та? Бо в нас деколи виникають нюанси. І ми вам обов'язково допоможемо, відповімо. Для тих, хто хоче вступити в клуб сексуальних тіл, на жаль, цей тиждень вже забитий. Якщо ви захочете зайти, то лише з понеділка наступного тижня у нас є 3 місця для того, щоб ми обслуговували кожного клієнта якісно. Тому що там потрібно побудувати програму, вона будується приблизно день. Там потрібно побудувати дієтологію, вона будується тільки після програми. Це все забирає час, але ми робимо це якісно. І далі треба запустити людину в перше коло, це теж потребує часу, і ми не можемо зараз собі дозволити брати більше людей. Тому на наступний тиждень, якщо захочете вступити в клуб, я буду вас радий бачити. Ми будемо трансформовувати, чи ви жінка, чи у вас є якісь відчуття дискомфорту, коли ви йдете по вулиці, ви хлопець, відчуваєте себе товстим або худим. Ми міняємо повністю не тільки внутрішній стан, точніше, не тільки зовнішній стан, так? Але і ваш внутрішній стан. Тобто ви от так само, як я читав повідомлення Назара на початку трансляції, я просто чуть не пустив сльозу, чесно. Трансформація буде, і вона не обіцяє, що буде швидкою, в нього вийшло за місяць і один день, тому що ми так колосально попрацювали з ним. Він жодного дня не пропустив. Один раз прокосячив з харчуванням, і все. І хто приходить в клуб, я також всім даю гарантію, тому що я знаю, що виконуючи всі мої рекомендації, всі рекомендації Василя або Анни Марії, ви отримаєте той результат, з яким ви прийшли. Але доведеться заплатити не тільки фінанси. Деякі звички треба буде просто притоптати. Як каже мій друг, забичкуємо то все. Я радий був з вами поговорити. Якщо у вас будуть питання, пишіть в Дірект. Я пам'ятаю, що кожен з вас є унікальний, кожен з вас є прикольний. І дякую, що ви дивились цю передачу. Для мене було цінно дати вам щось цінне. То, що я знаю, поділити. Знаєте, це якось так, як розсол на душу. Тому гарного вам вечора. Більше обіймайте з людьми. Любіть себе такими, як ви є. Тому що будь-яка трансформація в вашому організмі, вона буде починати з вашої голови. Люблячи себе, ви будете бачити свою ціль, йти до неї більш твердо і цілеспрямовано. Дякую за те, що були сьогодні зі мною. Па-па!